21 листопада виконавчий комітет Тернопільської міськради ухвалив положення про проведення бюджетних слухань щодо обговорення проекту міського бюджету Тернополя. Затвердження документу ініціювали представники експертно-аналітичної групи «Акцент». Таким чином побудована система управління бюджету, що більшість своїх прав громадяни делегують обраній ними владі – депутатам, керівникам, президенту, міському голові. І, відповідно, є передумови для того, щоб розвивати ті форми, які дають змогу людям безпосередньо приймати участь в управлінні бюджетом, впливати на сам процес формування бюджету, визначення пріоритетів. Бюджетні слухання проводитимуть, аби люди детальніше ознайомилися з бюджетом та дізналися, на що саме та скільки грошей піде. Відтак вони матимуть змогу оцінити, чи виправдані ці видатки, та внести свої зауваження, побажання та пропозиції. Я сподіваюся, що все, як воно планується, як воно анонсується, воно буде проведено, і ці правила для громади вони будуть встановлені, і люди, і громадяни будуть розуміти, розбиратися, вникати більше в процеси, в інструменти локальної демократії, інструменти залучення громадськості до формування таких процесів, в тому числі як і формування бюджету. Розробили положення про бюджетні слухання спільно з Тернопільською міською радою. Чиновники кажуть, тернополяни і раніше мали змогу брати участь у формуванні бюджету. Впродовж 10 днів люди можуть ознайомитися, відповідно, впродовж 10 днів повинні відбуватися бюджетні слухання. З метою оптимізації часу, бо самі ви розумієте, що ми зараз заходимо вже скоро 1 грудня, а там і зараз тільки затвердили державний бюджет, відповідно, мають пройти всі процедури. Було прийнято таке рішення виконавчим комітетом, що впродовж 10 днів будуть проводитися бюджетні слухання. Ще раз хочу наголосити, що немає в законодавстві жодної норми, яка передбачає термін проведення громадських слухань. Як тільки у міській раді розроблять проект бюджету, то він буде оприлюднений на сайті міської ради разом з інформацією про час і місце проведення бюджетних слухань.